Близько 100 боксерів зібрались у Чернівцях у рамках міжнародного турніру, під час якого спортсмени змагатимуться за кубок Олександра та Едуарда Погодіних. Більше про боксерські баталії через мить. У рамках турніру зійдуться близько 100 боксерів з Чернівецької, Івано-Франківської, Хмельницької та Закарпатської областей. Також на ринг вийдуть і юні боксери з Молдови. Основна ціль нашого турніру, щоб ми змогли побачити на турнірі юну українську зірочку, тому що не случайно український бокс зараз номер один, і наші юні боксери рівняються на Василія Ломаченка, на Олександра Усіка, на Олександра Гвоздика. І основна ціль, щоб через багато роки юний боксер вспомнив, що свої перші кращі бої, свої перемоги він одержував на нашому турнірі, в нашому прекрасному місті, і це для нього запам'яталось. 11-річний Микола займається боксом вже більше 6 місяців. Говорить, що раніше у школі він потерпав від однокласників, однак тепер він у змозі постояти за себе та дати відпір кривдникам. Я сам не привів тато. Ну, я захотів битися. І так починалося. Мене в школі трохи обіжали, але я пішов на бокс, вже трохи краще. Валентин у майбутньому мріє бути професійним боксером, а його кумир – це Олександр Усик. Він є морально підготовлений, дуже витривалий, у бою не злиться нічого, до бою поводить себе нормально, і тому я хочу на нього рівнятися. Турнір триватиме до 13 травня. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».